12 та 13 жовтня у Слов'янську відбудуться антитерористичні навчання. У зв'язку з цим громадянам при пересуванні містом необхідно мати при собі документи, що посвідчують особу, паспорт, посвідчення водія, довідку про навчання тощо. Служба безпеки України закликає жителів з розумінням поставитись до можливих незручностей, зберігати спокій та дотримуватись правил особистої безпеки.